прибрати ілюмінацію, дроти та музичні аксесуари на деревах Дерибасівської. Такий припис видали інспектори комунального підприємства «Міст Зелентрес» підприємцям приватних закладів, що розміщені на цій вулиці в Одесі. За словами працівниці установи Дарії Дорошенко, це псує кору дерев, через це вони засихають. Наразі працівники КП «Одеськміськсвітло» почали демонтувати ілюмінацію з гілок. Роботи бачила Олександра Пономаренко, розкаже більше. О 10 ранку на вулиці Дерибасівській, що в центрі Одеси, працівники комунального підприємства «Одеськміськсвітло» розпочали демонтувати ілюмінацію на деревах. Таке рішення прийняли тому, що ці елементи псують кору. Комунальники обрізали прикріплену до гілок ілюмінацію, прибрали лічильники та музичні пристрої. Для цього задіяли три спеціальних автівки з драбинами. Натомість на деревах залишають дроти, під'єднані до приватних закладів, які за добу повинні прибрати, розповіла інспекторка КП «Міськ Зелентрес» Дар'я Дорошенко. Предписание будет выдаваться предпринимателям кафе, ресторанов, чтобы в течение дня данные конструкции демонтировали. Есть повреждения, если крепятся видеокамеры, отдельная техника, музыкальные колонки, они прикручиваются болтами. Мелкие повреждения портят кору деревьев, и в дальнейшем эти деревья в течение пару лет подвергаются засыханию. Якщо дерева не очистяться, на підприємців можуть накласти штраф – від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів громадян, каже Дар'я Дорошенко. Взагалі це влече за собою 152 стаття Адмінкодексу про адміністративне правонарушення, що влече за собою штрафні санкції. Одесит Ігор Іванов щодня проходить Дерибасівською. Чоловік каже, ілюмінацію потрібно прибрати, адже вона доречна лише на новорічні свята. Всему свое место и время. Я думаю, что нужно менять лампочки общего освещения, а иллюминация для Нового года, ну, я не знаю, это все зависит от того, сколько это стоит. А у нас же елки не стоят 12 месяцев в году. В таком случае, может, зачем в квартирах елки убирать, пусть тоже стоят. Максим Шевченко приїхав до Одеси по роботі. Каже, проти, аби ілюмінацію знімали. Розповів, чому. Це неправильно. Должно бути завжди у нас красиво в городі. Красива вулиця і дерева у нас голі, поэтому... Ну, летом, сейчас как бы нельзя снимать, а вот летом будет уже зелень, все зеленью покрыто, то надо снимать. Но я считаю, что сейчас можно было бы оставить. За словами працівників комунального підприємства «Одеськміськсвітло», роботи з демонтажу освітлення на деревах, що на вулиці Дерибасівській у центрі Одеси, планують закінчити завтра. Олександра Пономаренко, Дмитро Бадера. Новини на Суспільному. Одеса.